У Херсонській області на одній станції техобслуговування Цюрюпинська місцеві активісти взялися відновлювати військову техніку. Працюють волонтери безкоштовно, а запчастини власники СТО закуповує власним коштом. Беруться механіки навіть за безнадійно застарілі машини, перетворюючи їх на цілком придатні до бою. Щоправда, зброю на станції не встановлюють. Мілітаристичний тюнінг, кажуть, справа рук армії. Ця бойова розвідувальна дорожня машина стояла 20 років фактично як металобрухт. Щоб відремонтувати, її довелося повністю розібрати, а потім зібрати. Зараз сюди поставлять двигун. Таких сюдиходів відремонтували на СТО 5, на черзі ще 15. Усі вони кілька десятиліть простояли на складах. Тому більшість запчастин потрібно замінити. Ремонтують військову техніку 4 слюсарі у вільний від роботи час. Як ремонтувати БРДМи, дізнавалися з посібників. Почти всі машини на одному основі робляться. По ходовой. А так интернет, пожалуйста, учебники, пособники. Все можно сделать. Главное, чтобы руки росли с хорошего места. Після ремонту бойові автомобілі відправляють у зону АТО та на блокпости біля Криму. Цей БРДМ затримався тут найдовше. Він слугує своєрідним дороговказом для військових, які проїздять повз. Саме цією дорогою вояки їздять на блокпости, що стоять на межі з Кримом. Вздовж цієї дороги йде ротація військових, пограничників. І вони почали звертатися за ремонтом. Отак ми почали, як кажуть, волонтерську свою діяльність. На допомогу армії власник СТО Валерій Маєвський витратив майже 100 тисяч гривень. Ці гроші він відкладав на будівництво готелю. Але коли почалась окупація Криму та бої на Донбасі, будівництво зупинив і вирішив допомогти військовим, оскільки до армії його не взяли за станом здоров'я. Маючи знайомого одного, який працює в МВД, я запитав, чим ми можемо допомогти. Тоді якраз вертався батальйон «Херсон» з Іловайська. І вони сказали, що є на складах, є БРДМ, їх можна реставрувати і зробити, відновити. Коли ми їх отримали, ми зрозуміли, що це не БРДМ, а купа брухту. Військові, які заїздять на цю СТО, цінують роботу Валерія та його співробітників у тилу. І часто телефонують з передової чи кримського кордону, щоб подякувати за відремонтовані авто. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, спецкор 2+2.